Єднання. У ці хвилини віряни ідуть хресним ходом до лаври, де відбудеться Святіший Синод Руської Православної Церкви. Голосовий інтернет. У Кіровограді для людей з вадами зору відкрили спеціальний комп'ютерний майданчик. Його розмістили в обласній науковій бібліотеці імені Чижевського. Відтепер люди, які не бачать, зможуть самостійно працювати з комп'ютером та інтернетом. Страница содержит 4 преимущества, 1 ссылка. Областная универсальная науковая библиотека. Ця програма озвучує все, що з'являється на екрані, назву сайта, рубрики, а також читає потрібну статтю. Незряча людина може самостійно набрати інтернет-адресу або тему в Гуглі. Голос динаміків назве їй кожну натиснену літеру. Дуже удобно, тому що це можна, в общем-то, без допомоги другого чоловіка знайти ту інформацію, яка тебе інтересує. Неважливо, скільки це часу займе. Оксана тільки почала вивчати цю програму. Вона керівник гуртка «Дозвілля» для дітей з вадами зору. І вже знає, як саме використає інтернет-доступність. Тичні, як би видумують постійно, можна вже знайти те, що вже хтось видумав. Для дітей, можливо, якісь вікторини інтелектуальні, це, звісно, буду шукати 100%. Цей комп'ютерний майданчик для незрячих – заслуга бібліотекарів. Два комп'ютери і програму вартістю майже $1000 вони придбали за грантові кошти. Таких програм в Україні немає, тож замовляли в Росії. Раніше ми не мали змоги надавати їм користуватися комп'ютером, тому що, ви самі розумієте, це досить складна робота. То ми мусили з ними працювати на пару і вдвох допомагати людині працювати майже за неї. Але зараз тепер за допомогою даної програми JUS людина може працювати без проблем самостійно. І проблем ніяких в неї немає виникнути. Бібліотекарі переконані, завдяки цій голосовій програмі незрячі зможуть освоїти і комп'ютер, і всесвітню мережу. До того ж, послуга для них є абсолютно безкоштовною. Світлана Чернецька, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер. Планкінг, так називається нова.